Cześć przyjaciele, w tym filmie przeanalizujemy bardzo interesnie koncepcję naszej ulubionej gry Play to Earn Project Hive. Dowiesz się, jak możemy wykorzystać token SGT w DAO, a więc zacznijmy. Pamiętajmy, czym jest to gra. Jest to gra fabularna typu Play to Earn, opracowana na Solanie, w której grasz jako jedna postać, robot z innymi graczami. Gra zawiera NFT, które musisz używać, walczyć o raż, kupować i przedawać. Project Hive сильний з досконалої і реалістичної графіки. Отож, HDD, як видимо, є головним символом Project Hive, є то фундаментальний чеш екосистеми Project Hive DAO. Холдинг HDD принесе право голосу для кожної ініціативи DAO. В залежності від лічби, посіданого в жетону маєш окреслене зілля голосу на окреслене видачення. Наприклад, якщо маєш 0,1% цілковіце пулі, а іні ужитковніка б'є земель 1% цілковіце пулі сіла глосу другого ужитковніка є значно вище, ніж твоя, а його глос б'є земель векше моц і вплив на певні видащі. Від цим вище маєш жетуну, тим ліпше до голосування, то ясне, пшедьми далі. Стила в сплотну. Коли маєш HDT, маєш можливість голосування на окресіоне видажнє, означато за шпатки виступання і задержану DAO ужитковнику децидується на удзял прошедше голосування. Ці, хто вже має жетони HDT, може зарезервувати окресіоне лічби жетонів до окресіоне пулі, яка ужна за ніж бідна, а сила глошу бідзе залежить від проценту жечі твоєго вкладу. Як юж повідзями, сила глосу бідзе залежить від проценту твоєго вкладу, а викше є твоє процент в цілковнікі пулі, тим жичні є твої глос в голосуванні. Перша гра – це мана балансі HDT, а використовує всі жетони в голосуванні. А то означає, що удзял другого гра – це із пшави 2 рази викше, ніж першого, а затем сила голосу є рівніш вікше. З другої сторони, не бідзе могл ужитні ще в іншим видажнями, допоки обична пуле не застане вичерпнена, а зарезервовані жетони не застане отблоковані, поніваж всі його жетони за зарезервовані. Переживання в тим припадку всіх монет має свої мінуси. Початковники оферуємо багато організовані лічби видажен, на які можна голосувати в екосистемі DAO. Лічба видаржен бідзе росла поволі, але систематично в залежності від розвою гри і стабілізації господарки в гри. Так віч приєцеле, займовліч ми сіваєм здав вже Play to Earn Project Hive, довідзели ми сі, як можеш голосувати в рожніч видарженіч, як міще сі, сіля глоси і не тільки. Віч є пожнеї до наступних споткань.